Регіональні постачальники комунальних послуг закликають українців розквитатися з боргами за комірне. В інакшому разі попереджають про блокування банківських рахунків. Відповідні повідомлення за останній тиждень з'явилися на багатьох сайтах енергетичних та водопостачальних підприємств. Яка заборгованість населення за електрику та воду на Сумщині та Дніпропетровщині і чому люди не платять, з'ясували наші кореспонденти. На Сумщині борги за комірне за час Великої війни зросли майже вдвічі. Понад 200 мільйонів гривень висять на несплачених рахунках за електроенергію. Не всі розуміють просто, що в період військового стану вони думають, що можна не платити, що це звільняє їх від цієї відповідальності. А люди просто трошечки безвідповідально ставляться до сплати комунальних послуг. Вже цього місяця майже 200 споживачів, які мають великі борги, можуть залишитися без світла, якщо не оплатять борги або не домовляться про реструктуризацію боргу. У нас вже сформовані списки боржників на відключення. Перша хвиля буде 25 січня цього року, друга хвиля – 29 січня цього ж року. Ми маємо, як постачальники, повне право звертатися все ще до суду і вимагати сплати, бо нікуди борг не дівається і гроші все ще споживач винен. Винен за спожиту електроенергію і Сумський водоканал. За останні два роки містяни не доплатили за воду та каналізацію майже 25 мільйонів гривень, плюс іще близько 60 мільйонів, які накопичилися до повномасштабного вторгнення. Є мораторій там на підвищення тарифів, в силу того, що в нас економічно необґрунтований тариф і він не переглядається з 22-го року, несплата боржниками за свої послуги, вони додатково навантажують і бюджет водоканалу, що нам не дозволяє виконувати і поточні ремонти, і оплачувати в першу чергу за надані послуги з електропостачання, електроенергії, тобто ростуть борги. Відключення абонентів підприємство не врятує, каже головний інженер водоканалу. Краще б найбільші боржники сплатили за рахунками. Є сотня абонентів, які загалом завинились 7,5 мільйонів гривень. Перед тим, як або подавати в суд, або припиняти послугу, пропонуємо йому укладати доволі лояльні такі договори реструктуризації заборгованості. Вже після того, як ніякі методи нема реагування, вже тоді ми будемо, я думаю, крайній метод застосовувати послугу з відключення. Проводити рейди та припиняти водопостачання боржникам Сумський водоканал планує вже у лютому. Закликають реструктуризувати борги і в Дніпрі, аби уникнути додаткових нарахувань. Якщо вже є така заборгованість, людина розуміє, що ми можемо звернутися вже з позовом до суду і стягнути в примусовому порядку не тільки суму заборгованості, а неустойка, штрафи, пені, інфляційні витрати. Загалом заборгованість дніпрян сягнула майже 1,5 мільярда гривень. Зняття Кабміну мораторію на відключення послуг боржникам розв'язує постачальникам руки. Якщо ми мали право, якщо є заборгованість, наприклад, більше 3 місяців, подавати судовий позов, зараз, окрім цього, окрім судових позовів, ми маємо право призупиняти послугу з теплопостачання до будинку, де є велика заборгованість. Шестизначну суму заборгували дніпряни і за водопостачання, а це критична сума для підприємства, кажуть у водоканалі. За ці борги, які ви не сплачуєте, ми не можемо спокійно закупити собі нову техніку, закупляти собі матеріали для поточних ремонтів, також для заміни якихось аварійних водогонів. Першим перекриватимуть воду злісним неплатникам. До прикладу, один з боржників завинив аж 220 тисяч гривень. У водоканалі закликають споживачів, які не можуть одразу сплатити борги, оформити реструктуризацію. Це буде найпростішим варіантом для того, щоб не приїхали, не відключили, тому що договір реструктуризації – це відсрочує від відключення і можна сплачувати свій борг, простими словами, як розсрочка. Шалені борги за комунальні послуги і у мешканців Рівненщини. Обласні чиновники заявили, що жителі та підприємства регіону не перерахували за минулі роки сотні мільйонів тепловикам, енергетикам, місцевим водопостачальним компаніям, а за газ узагалі набігла сума у понад 1 мільярд гривень. Рівень розрахунків перед «Нафтогазтрейдингом». Населення розрахувалося в минулому році на 100%. Проте заборгованість складає суттєву цифру, яка становить 360, майже 8 мільйонів гривень. Теплопостачальні підприємства заборгували за минулий рік і за попередні роки близько 803 мільйона гривень.
Посадовці звертаються до боржників. Якщо людина не може оплатити весь борг, треба звернутися до компанії-постачальника та оформити реструктуризацію. Олена Моделюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».